Хмельничанка Ганна Волинець щодня користується послугами громадського транспорту. Перевагу надає тролейбусам, де проїзд дешевший. Виїхала тролейбусом до інституту, а там пересідаєш на автобус чи на маршрутку, щоб доїхати до Рожишної, чи так само в Гречани. І який є транспорт, таку ми будемо їхати, бо треба їхати, значить їдемо. Олександр Мішин – один із приватних перевізників, який обслуговує хмельницькі маршрути. І єдиний в обласному центрі, хто забезпечує пасажирські перевезення великогабаритним транспортом. Аби його автобус вийшов у рейс, щодня, каже, витрачає до 4 тисяч гривень на обслуговування одного. За словами Олександра Мішина, якщо вартість проїзду для пасажирів не підвищиться, він продасть свій транспорт. Оголошення дали всі перевізники. Продаються на сьогоднішній день транспортні засоби, продаємо і ми. На сьогоднішній день, яка має бути вартість проїзду, хоча б 8 гривень. 6 можна попробувати, поїздити. Це ж вчорашній день. Хмельницькі перевізники на необхідності підвищення вартості проїзду наполягали з січня цього року. Взимку, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко, відтермінували зміну тарифу. Минулого тижня проєкт рішення про підвищення цін на проїзд у Хмельницькому з'явився на сайті міськради. Проєкт рішення оприлюднений про підвищення тарифів. Ми не могли цього не зробити, тому що це вимагає законодавства. Регуляторний акт розміщений на сайті. Зараз він проходить процедуру обговорення. Хмельничани можуть вносити свої пропозиції, зауваження. Якщо рішення про підвищення вартості проїзду підтримує сесія міської ради, тарифи зміняться восени. Вартість проїзду у громадському транспорті Хмельницького зросте у вересні. Так, квиток у тролейбусі коштуватиме 3 гривні, 5 гривень коштуватиме проїзд у маршрутці та автобусі. Така ціна для тих, хто має електронний квиток. Хто електронного квитка не матиме, буде розраховуватись готівкою. Для таких пасажирів вартість проїзду буде вищою, каже Андрій Бондаренко. Квиток на разовий проїзд у тролейбусі вартуватиме 4 гривні, у автобусі – 6 гривень. Ми спонукаємо людей уходити від готівкових розрахунків. І дуже важливе питання, яке вирішує електронний квиток, це є пільгові категорії населення. Людині видається картка, він з цією карткою заходить, її валідує через валідатор, і перевізнику за нього, за кожного пасажира, який проїхав, який облікований, здійснюється відшкодування. Громадське обговорення підвищення тарифів на проїзд у транспорті відбудеться у серпні, коли саме, поки невідомо. У п'ятницю ж 13 липня о 17-й годині в приміщенні міського будинку культури жителі міста разом з представниками влади обговорюватимуть запровадження електронного квитка у транспорті. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.